Дали окупантам по зубах і зайняли стратегічні позиції. Репортаж з підфронтової Мар'їнки. Важкий шлях до нової української школи. Чому області гальмують закупівлі обладнання для першачків? Від локальних сутичок до авіаударів. Ескалація військового протистояння в Лівії. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. У госпіталі Дніпра помер 20-річний Микола Волков із позивним «Смурфик». Хлопець був парамедиком-добровольцем на передовій. 11 квітня він отримав кульове поранення в голову. Усі ці дні медики лікарні Мечникова намагалися врятувати життя хлопцеві. Проте сьогодні зранку його серце зупинилося. Микола пройшов медичний вишкіл і з літа минулого року рятував життя українських військових 8-го батальйона «Арата». Поховають героя 17 квітня на батьківщині в Маріуполі. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 10 обстрілів. Били з мінометів, гранатометів і протитанкових ракетних комплексів. Найбільше вогневих атак зафіксовано на Луганщині. У відповідь армійці знищили 4 бойовиків, 3 поранили. На передовій побував напередодні наш кореспондент Ігор Левенок. Його репортаж далі. Кинулися перед собою гранату ночі. Відьомо доложили, що по ним стріляють. Після цього, спустя минуту, по нам почались постріли. Фронтова Мар'їнка. Бійці розповідають, щодня і щоночі ворожі провокації тут не припиняються. Найманці відкривають вогонь, залякують мирне населення і прицільно б'ють по армійцях. Ось результат таких обстрілів. Внаслідок попадання ворожої протитанкової керованої ракети в даний автомобіль, в нас загинув один військовослужбовець, який знаходився за кермом даного транспортного засобу. 2 військовослужбовців, які знаходились всередині, були поранені. Солдати не нарікають, адже це війна. І вони теж мають аргументи для окупантів. 4 роки він не давав тут життя нікому і спокій. Всім бригадам. Він не давав нікому, ні мирному, ні військовому. Ну, на даний час це наша бригада, це позиції знищили. Ми показали противнику, що ми можемо його дістати. Хлопці розповідають, бойовикам не тільки дали по зубах, а ще й просунулися вперед майже на кілометр. Зайняли нові позиції, звідки супротивник обстрілював фронтове містечко. Вони спокійно в себе ходили, ми їх наблюдали, водили дівчат в бліндажі до себе. Тобто їм було добре і весело. А звідки такі дані? Ну, їх ж видно було. У них дистанція маленька. Військові певні, нові позиції стратегічно важливі, адже вони розташовуються на висоті. Одна з тих, хто брав участь у цій операції, пані Надія. Жінка на Донбасі з перших днів війни пішла добровольцем. Мар'їнка, Піски, біля Донецького аеропорту, шахта Бутовка, було дуже гаряче, бо там втрати були. Я на даний момент поховала 64 друга на цій війні. Ви знаєте, боляче, але мені здається, що воно наоборот дає стимул. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Здебільшого тут триває війна снайперів. Один постріл в їхню сторону, це вже пригнічений їхній стан моральний, ну, на зменшує рух, десь тиждень часу як мінімум. От. Але є місця, де їх не вчить. Тобто ми приїжджаємо, відпрацьовуємо. Проходить день, 2, 3, 4, знову ходять, знову відкривають вогонь вони. З Донецької області Ігор Левенок, Дмитро Курченко, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Російські бойовики обстріляли з граду населений пункт Орлівка на Донеччині. Про це повідомили у спільному центрі з контролю та координації. Разом із представниками ОБСЄ зафіксували розриви 5 реактивних снарядів. Мирних жителів врятувало те, що боєприпаси вибухнули неподалік населеного пункту, йдеться у повідомленні. Обстріл стався ще ввечері 11 квітня, однак про нього повідомили лише напередодні. Широкомасштабні навчання з протиповітряної оборони відбулись у зоні проведення операції об'єднаних сил. У маневрах узяли участь літаки-винищувачі та підрозділи зенітних ракетних військ. Армійці задіяли комплекс С-300, ОСА, «Стріла» та інші модифікації озброєння. Також відбулися практичні пуски ракет і стрільба з гармат по повітряних цілях. Вишкіл організували після того, як розвідка отримала дані про аналогічні навчання російської армії у Ростовській області, неподалік кордону з Україною.
Сьогодні спливає термін подання заяв до зміни місця голосування. Українці, які хочуть це зробити, мають змогу зареєструватися до кінця дня. Для цього необхідно звернутися в органи Держреєстру виборців. Другий тур президентських виборів відбудеться у неділю 21 квітня. У місті Люботин, що на Харківщині, вщент вигорів православний храм. Зайнялося напередодні ввечері. Коли надзвичайники прибули на місце, палало вже майже 200 квадратних метрів площі. Довелося з Харкова викликати додаткові сили вогнеборців. Прибув навіть пожежний потяг. Рятувальникам знадобилося 1,5 години, щоб лише не допустити поширення полум'я. Майже 40 пожежників приборкували його до опівночі. Вогонь повністю знищив будівлю храму і усе церковне начиння. Що спричинило пожежу, наразі встановлюють слідчі. Області гальмують закупівлю обладнання для першачків. Під загрозою зриву у вчасних закупівель обладнання для першого класу нової української школи 5 областей. Виділені державою гроші ніяк не можуть розподілити. Чому та чи вплине це на якість навчання, дізнавались мої колеги. За програмою новоукраїнської школи в селі Бондарів з вересня навчатимуться 2 перших класи. Зустрічати першачків вже готується учителька Галина Йосипівна. Каже, з обіцяного обладнання для класу поки що не отримала нічого. Ви знаєте, дидактичні матеріали ми маємо ще з тих років. Такі, що можуть нічого, хоч це нова школа, але ми застосуємо і тепер. І ті таблиці, що ми маємо з тих років. А от ноутбуки візьмемо з дому, нічого, також вдома маємо. І будемо доходити з того, що є, а пізніше. Добре, що тепер є вже підручники. Того року ж підручників не було також. Запізнились. У цьому приміщенні нині навчається 4-й клас, та вже з 1 вересня його планують переобладнати для першачків. Однак кардинально змінити класну кімнату не вдасться, каже педагог, якщо держава не дасть обіцяне. За свої кошти. Я не рахувала. Там один контейнер 45 гривень, менший 28, 18, то є. Так я розумію, ви не чекаєте, що поки дадуть? Не чекаю. Дадуть, добре вони знадобляться також. Головне, шафи, щоб дали. В обласному департаменті освіти пояснюють, школи висловили свої потреби стосовно кількості парт, а ось про необхідність комп'ютерів і дидактичних матеріалів у них ніхто ще не запитував. Відбулися вже наради в департаменті освіти з керівниками управлінь. І поінформовано нас, що проводяться тендерні закупівлі для придбання матеріалів для нової української школи. І, власне, відділ освіти подав потребу на забезпеченість партами учнів, поки що учнів. Так. Загалом без необхідного обладнання, а це комп'ютери, парти та дидактичні матеріали, на Прикарпатті ризикують залишитися 800 перших класів. Кошти на їх придбання – більше 38 мільйонів гривень – обласна рада і досі не розподілила. У Міністерстві освіти пояснюють, гроші є – понад 2 мільярди. Але коли вони надійдуть, мають вирішити на рівні областей. Області треба поділити ці кошти, відповідно наших правил, між містами, ОТГ і районами. І ось отут є певна проблема, бо це може зробити тільки сесія обласної ради. Якщо сесія не збирається, вони не мають кворуму, тоді йде отаке блокування. На жаль, в деяких областях є так, що обласна державна адміністрація не завжди добре живе з обласною радою. І тому от виникають такі затримки. Бо без цього розподілу ти не можеш дати гроші на ті райони, які є засновниками. Тобто засновникам ОТГ або містам, і вони не можуть організувати тендер. І у міністерстві, і у школах сподіваються, порозуміння на рівні областей таки досягнуть. І 1 вересня першокласники усіх шкіл розпочнуть новий навчальний рік у підготовлених класах. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, Вадим Ревун. Новини телеканал Інтер. Замість даху – суцільне решето, а єдиний захист для мешканців останнього поверху – стеля. У 5-поверхівці в Миколаєві вже більше 10 років руйнується покрівля. Чому за весь цей час ситуація не зрушила з місця, з'ясовувала Марина Михайловська. Здесь реально все, конечно, было залито. Это стояла сырость сумасшедшая. То есть я понимаю, что это где-то вода, она там накопилась, ее там было много. Пані Олена показує плями на кухні та в кімнатах. Декілька років тому жінка придбала квартиру і вже встигла відчути всі особливості проживання на останньому поверсі. Будинку більше 50 років. Його стара покрівля вже давно чекала на ремонт, а віднедавна, кажуть мешканці, взагалі стала аварійною. Ось вона злітає, тут опасно стоять, тут же стропіла поламалася, воно все згнило, і пліта упала сюди.
а там веса тонна. Сильний вітер повалив бетонну плиту біля димоходу. Вона остаточно зруйнувала конструкцію даху, майже перекрила вентиляційний канал та частково вхід на горище. Криши здесь нету, она обвалилась, зняла, ее надо было ремонтировать, когда идет течь, а не когда она уже зниет вся полностью. Втім, страждають не лише горішні поверхи. Обвал покрівлі пошкодив вентиляційний канал. У комунальному підприємстві «Бриз», яке обслуговує будинок, на скарги не реагують. Не було відповіді і на численні листи до міського голови департаменту ЖКГ. Неофіційно відомо, що ті дома, в яких там, ну, родственники депутатів живуть, або якісь ще люди, то у них чому так криші ремонтуються. Ну, здесь вот не получается. Нет у нас родственников депутатов. Про те, що й на проблемному будинку зацікавилися журналісти, чиновники одразу змінили поведінку. Ситуацію комунальники назвали не катастрофічною і запевнили, що над її вирішенням уже працюють. Уже провели обследование. Сейчас решаем, как думаем, как решить это технически. Во-первых, надо снять полуторатонный кусок бетона с крыши. Надо, чтобы был вылет крана. То есть это, ну, определенные нужны, мы занимаемся этими техническими решениями. У міському департаменті ЖКГ переконані, що стежити за будинком мають передусім самі мешканці. І за новим законодавством поточні ремонти лягають на плечі власників квартир. Але руйнування димоходу назвали форс-мажором. Проблему пообіцяли ліквідувати за місяць-півтора. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. На Рівненщині нині фіксують один із найвищих рівнів захворюваності тварин на сказ. Зокрема, кілька днів тому в обласному центрі скажений пес напав на свою господиню. Тварина загинула, а жінка тепер на лікуванні. Чи є вакцина та яка ситуація в інших областях, знають наші кореспонденти. За добу після того, як пес напав на жінку, тварина загинула. Ветеринари виявили в неї сказ. Зараз жінка проходить лікування, так само, як і сусідський хлопчик. Та ж собака вкусила і мою дитину. Я з лікарем говорила, я просила, кажу, у нас не було там укусу такого. Лікарі мені пояснили, що навіть слюня від собаки попадає, і це вже все. Через цей інцидент у кількох районах Рівного оголосили карантин на 2 місяці. Почали проводити подвірний обхід, а ми знаємо, що там в основному це приватний сектор, подвірний обхід і щеплення тварин проти сказу. В загальному десь до 200 тварин було охоплено цими щепленнями. Цьогоріч зі скаргами на укуси до лікарів звернулися майже 1,5 сотні людей. 30 довелося щеплювати. Медики кажуть, вакцина є, але купують її лікарі самі. У минулому році ми з державного бюджету отримали лише 760 доз вакцини Верораб. Термін придатності її вже закінчився, і практично з державного бюджету ми вакцини не маємо. А це вже Івано-Франківськ. 15-річну дочку Світлани Аню безпритульний собака покусав просто в дворі. Батьки одразу відвезли дитину в лікарню. Медики рано обробили, але вакцину проти сказу не вкололи. Звернулися в травмпункт, прийшли, вони нам говорять: ви знаєте, що у нас вакцини немає. Вам потрібно вакцину купити за свій рахунок. Без вакцини проти сказу нині всі медзаклади області. В міському травмпункті запаси закінчилися ще в березні. І такі перебої постійно, кажуть медики. Того року, я вже говорив, було 185 ми отримали таких вакцин. Цього року останній раз ми отримували в лютому 30. Кожен рік до нас поступає таких потерпілих від укусів собак, тварин приблизно до 500 чоловік. З них кожен четвертий-п'ятий потребує превентивного лікування. Тому лікарі пропонують постраждалим купувати вакцину самим. От тільки знайти її в аптеках – проблема. Та й ціна чимала – понад 500 гривень за одну дозу. Ми написали лист в управління охорони здоров'я міста для того, щоб вони, напевно, що виділили якісь кошти з місцевого бюджету. Ну, надіємося, що поставки найближчим часом у нас будуть і ми зможемо забезпечити дану потребу. Медики кажуть, неодноразово писали листи до Міністерства охорони здоров'я з проханням надати вакцину проти сказу, але жодної відповіді не отримали. Своє звернення з питанням, чому в регіонах немає вакцини і коли вона з'явиться, надіслали і ми. Чекаємо на відповідь. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Зіновій Автанас, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує маленький Макар Кириченко. У хлопчика ретинобластома. Це рідкісне онкозахворювання, яке вразило сітківку ока дитини. Тепер потрібна невідкладна операція. У свої 2 місяці маленький Макарчик постійно тішить батьків чимось новеньким. Тримає голівку, активно рухається та радіє життю. Як бабусі його смайликом називають, він так посміхається, йому так все цікаво.
Він у нас коли тільки родився, і він вже почав, як дорослий, розглядати світ навколо. Та нещодавно батьки помітили, пізнавати світ Макарчику не дозволяє хвороба. Праве око дитини почало незвично світитися. Помітили, що світліє зрачок. Спочатку думали, що це просто звичайний відблиск, але коли почали присматриватися внимательніше, ми почали переживати, і тому одразу ж забили тривогу і одразу обратились к спеціалісту. Після численних обстежень та аналізів лікарі повідомили, у малюка ретинобластома або ж рак сітківки ока. Статистика свідчить, з таким діагнозом народжується одна дитина з 15 тисяч. Пухлина поширюється на весь організм, у Макарчика п'ята стадія. Ми говоримо про збереження життя. На нашу думку, найбільш оптимальне – це видалення очного яблука, а далі вже по результатам патогістології – визначення подальшої тактики лікування. Якщо пухлина не переросла зоровий нерв, не переросла хвороїдну стінку очного яблука, можливо, далі спостерігати за дитиною. Якщо є розповсюдження по стінці очного яблука, необхідно проводити хімітерапію. Для порятунку сина батьки Макарчика обрали клініку у Німеччині. Однак рахунки у ній сягають 70 тисяч євро. Таких заощаджень родина не має. Це дуже складно, коли всього лише 2 місяці дитину, і він тобі улыбається, а ти дивишся в цей глаз і розумієш, що це болезнь. Ти її бачиш, але ти нічого не можеш зробити. Щоб розпочати лікування сина, у Кириченків залишилось менше тижня. Юлія Касян, Олег Невідомський, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканалу «Інтер». Родина просить усіх небайдужих допомогти їм урятувати Макара. Реквізити картки хлопчикової мами ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Чоловік, який напав на авто посла України у Великій Британії Наталії Галібаренко, виявився психічно хворим. Його відрядили на примусове лікування. Про це повідомили у поліції Лондона. Перевірка психічного стану за законом триватиме 28 днів. До висновку лікарів зловмиснику не можуть висунути обвинувачення. Нагадаю, цієї суботи у Лондоні службову машину посла України навмисно протаранив інший автомобіль. Коли на місце прибули правоохоронці, нападник скерував авто і на них. Поліціянти мусили відкрити вогонь і застосувати електрошок. Унаслідок тих подій ніхто не постраждав. За словами очевидців, протягом кількох годин перед нападом чоловік гучно слухав у машині українську музику. Особу нападника у поліції не розкривають. Понад 120 людей загинули від початку боїв між урядовими військами Лівії та армією генерала Хафтара. Майже 6 сотень зазнали поранень. 13,5 тисяч жителів залишили свої домівки. Такі цифри наводять Усесвітня організація охорони здоров'я. Окрім локальних бойових дій, сторони почали обмінюватися авіаударами. Нагадаю, зараз у Лівії зберігається двовладдя. На заході країни у столиці Триполі розташований уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН. Натомість на сході у місті Тобрук засідає парламент. Влада у цій частині країни спирається на лівійську національну армію, очолювану Хафтаром. 4 квітня його військо почало наступ на Триполі. На міжнародні заклики припинити бойові дії генерал не реагує. Військова рада Судану готова передати владу цивільному уряду найближчим часом. Тому закликає партії країни якомога швидше визначитися зі спільним кандидатом на посаду керівника цього органу влади. Нагадаю, днями унаслідок військового перевороту від влади усунули багаторічного президента Судану Омара Аль-Башира. З посади також пішов міністр оборони. Очолили країну військові. Сказали, з часом передадуть владу цивільному уряду. Але перехідний період триватиме не менш як 2 роки. Таке рішення обурило жителів країни. Уже кілька днів вони протестують під стінами штаб-квартири військових, вимагають якомога швидше передати владу цивільним органам. Снігова буря вирує у США. У 2 аеропортах Чикаго через негоду скасували понад 1000 авіарейсів. Напередодні у місті, за даними синоптиків, був найбільш сніжний день цього місяця з 1961 року. За добу у середньому випало близько 120 сантиметрів снігу. По штатах Техас і Місісіпі також ударила стихія.
Там цими вихідними пронісся потужний торнадо. Найбільше постраждало місто Франклін. Загинули дві дитини, ще близько 10 людей зазнали травм. Вітер позривав лінії електропередач і зруйнував десятки будинків. Місто повністю знеструмило. Присутність кубинських і російських військових у Венесуелі – це інтервенція. Так заявив лідер опозиції країни Хуан Гуайдо в інтерв'ю виданню «Кларен». За його словами, російські та кубинські підрозділи перебувають у Венесуелі на прохання Ніколаса Мадуро, тобто незаконно. Адже лише парламент уповноважений дати дозвіл на присутність іноземних вояків. Окрім залучення військової допомоги з-за кордону, Мадуро планує розширити лави венесуельських силовиків. Напередодні анонсував збільшить чисельність національної міліції до 1 мільйона осіб. Нагадаю, від початку року у Венесуелі триває гостра політична криза. У січні спікер парламенту Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента замість Ніколаса Мадуро. Гуайдо підтримала абсолютна більшість венесуельців, а також окремі країни ЄС, Латинської Америки та США. Рік за ґратами за непокриту голову. В Ірані засудили 32-річну жінку до року тюремного ув'язнення за те, що вона зняла хіджаб у середмісті Тегерана. Судді визнали її винною в аморальній поведінці та підбурюванні до непокори. Віда Мавахет однією з перших виступила проти обов'язкового носіння хіджаба в Ірані. Багато жінок наслідували її приклад і так само публічно знімали головні убори. Та і такі акції викликали тоді резонанс у всьому світі. Однак хвиля протесту наразилася на гостру реакцію органів влади. Поліція заарештувала щонайменше 30 жінок. У Швеції фінішували аматорські перегони на собачих упряжках. Майже тиждень 30 відчайдухів та 200 собак змагалися з суровою скандинавською природою за мінусовою температури. Вели колону досвідчені гіди. Такий захід влаштовують щороку з 2012-го. За цей час вояки заявки на участь у ньому подали понад 2 тисячі людей з 92 країн світу. Керування собачою упряжкою – на диво тяжка фізична праця. Я гадала, що це легке і приємне відчуття, бо тебе тягнуть і все. Насправді доводиться виконувати багато роботи, постійно пильнувати за псами, зупинятися і годувати їх, а іноді й добре пробігтися вгору, як зараз. У столиці відбулося заняття велосипедної школи. Вона зібрала десятки киян, які надають перевагу двоколісному транспорту. Про хід навчань у сюжеті Гліба Гаврилова. На піску велосипед заносить взагалі на ура. Від самого ранку зі своїми залізними кіньми охочі більше дізнатися про безпеку руху у мегаполісі прийшли на заняття велошколи. Майстер-класи провели одразу у трьох районах Києва. Велошкола спрямована на те, щоб навчити людей в Києві, велосипедистів, їздити дорогами Києва безпечно на велосипеді. Навчити їх правилам, показати їм, щоб вони спробували власне ці правила використати на практиці. Спочатку теоретична частина із основами правил дорожнього руху для велосипедистів, далі практичний маршрут. Для того, щоб закріпити вже на практиці ті правила, які ми вивчили. Тобто ми виїжджаємо на дорозі і вже на практиці на дорозі розбираємо кожний знак і те, яким чином ми повинні діяти на тому чи іншому перехресті, наприклад. Наталя прийшла на заняття вперше. Двоколісник купили нещодавно, тож хочу отримати поради досвідчених велосипедистів. Я вообще ролер 11 лет. Я катаю по городу, то есть знаю правила дорожного движения, но мне важно понимать правила на велосипеде, потому что это уже транспортное средство, выезжать на дороге и надо знать, как себя вести. А ось Людмила на занятті вже не вперше. Каже, це можливість знайти нових друзів. Ровно год назад я прийшла на велошколу, там, де все показали, розказали, об'яснили самые опасные моменты, потом потихонечку стала їздити. Сьогодні я з подругою, яка не катається. Ми сюди доїхали, теж привела її послухати. Тут вже і друзі є, як би, і компанія своя. Наступні навчання велосипедної школи вже влітку. Організатори сподіваються, до літніх майстер-класів долучаться ще більше охочих. Гліб Гаврилов, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер». Найвідчайдушніші з трибуни у воду позмагалися на Філіппінах. Там відбувся черговий етап світового чемпіонату скліф-дайвингу. Щоб вразити вимогливе журі, спортсменам довелося показати дивовижні трюки під час польоту з 27-метрової скелі. Не побоялися висоти ані чоловіки, ані жінки. Наступний етап змагань відбудеться в холодніших ірландських водах уже у травні.
Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка і лише гарного настрою. Побачимося завтра.